Вперше в Мукачівській центральній бібліотеці провели захід, присвячений до Дня сонця. Таким чином, його організатори вирішили звернути увагу на можливості сонячної енергії. Такий собі ековідпочинок у бібліотеці назвали «Одвічний лад природи». Присвячений тому, щоб звернути увагу людства до використання сонячних батарей. І наш край дуже має великий потенціал для цього. І саме для цього це свято започатковано. День присвячений сонячній енергетиці. Це дуже серйозні питання, але ми вирішили, що про такі серйозні питання можна розповісти так, щоб їх зрозуміли і діти, і дорослі, і люди різного рівня освіти. Тема сонячної енергії доволі серйозна. Щоб зробити її більш зрозумілою для дітей, яких на заході була більшість, частину програми зробили у формі гри. Серед гостей заходу також театр народної пісні «Берегиня» з Донецької області, міста Добропілля. Учасники колективу представили для гостей обряд закликання весни. Ой, весна, весна! Ми привеземо до вас обряд закликання весни, бо діти відтворюють українські народні обряди. Ми збираємо пісні в селах, ми відтворюємо майже кожне речення, кожну фразу, бо це пам'ять наших пращурів. Ми з нашим колективом підготували закликання весни. Завжди дівчата на цей день обряд плетуть лісочки. Серед захоплень дівчат і хлопців з Берегині – це також поїздки за новими враженнями. У Мукачеві вчора ми були у двох замках. Там дуже було красиво, та ще ми були в лісі, і там був дуже великий дуб. У Мукачівській бібліотеці такі заходи проводять часто. Взагалі протягом року в нашій бібліотеці проходить багато різних презентацій, творчих акцій, літературних фестивалів, читацьких лавок. І ми вже сьогодні вирішили зробити такий розважально-відпочивальний такий захід для наших читачів – ековідпочинок під назвою «Одвічний лад природи». Хороший настрій, корисна інформація та відтворення українських традицій. Організатори сподіваються, що таке свято стане традиційним. Щоб робити міла, ходить качур, ворогляні.